Всім привіт! Ми вже на містечку Крабі. Це є район Аонанг. І зараз йдемо снідати. До речі, на рахунок природи тут вже цікавіше. Ну, до прикладу, дивіться, які нас гори по два боки окружають. Так, класно. Ну, всі говорять. До речі, Крабі знаходиться неподалік Пхукету. Можна сказати, через пару кілометрів морем. Але кажуть так, якщо хочеш круто відпочити, побачити власну природу, то вам на Крабі. Якщо хочете потусити і відчути нічне життя, вам в Пхукет. Ми вирішили першим варіантом насолодитися гарним краєвидом і гарними островами, ну і також природою. Тому все згодом. Годиннику у нас 7:30, а ми з друзями зараз відправляємося на острови. Вирішили ранньо встати, аби побачити ті нереально круті краєвиди. Справді, побувати тут неподалік чудо островів вважається гріх. Тому сьогодні у нас острівний день. Все, побачите згодом. Вибираємо зараз якийсь крутий маршрут і відправляємося зараз на кораблика. До речі, кораблики мають місткість 6 чоловік максимум. У нас якраз 6, тому ми будемо одні на кораблику. Ось так от. І зараз от на море і на острова. До речі, заплатили за 4 острови. По 370, так, по 370 бат з людини. 4 острови. Якщо ви думали, що ми будемо одні, ви помилялися. Ми, як всі туристи, які проживають в Таїланді, відправилися, ну, не такими, звичайно, що катерками, трішки поскромній. Ось, відправилися на острови. Перший наш острів буде внизу.
Я, чесно кажучи, навіть не знаю, як він називається. Але тим не менше, дивіться, яка тут красота, народ. Як тут кльово. Які краєвиди. Пісочок нереально крутий, чистенький, гори, люди, водичка. Водичка тепла. О, привіт. Привіт. Так звідки ви? Ми з Волині. А ми з Тернополя. Сусіди. Так, бачите, як приємно. Перші, кого ми почули, що українською мовою спілкуються. Ну, ми вже двох бачимо. Старша поїде, то буде з поліції. Справді, дуже цей. Ось. Як вам тут подобається? Дуже гарно, дуже гарно. Ми були в Бангкоку, потім Паттайя. Оце от вже наша крайня точка. Оце крайня. Ось, дуже красивий. Так. На Пхукеті, так? Ми, правда, в Чусі. Ага. Супер, гарно. Клас. Ну, гарно вам тоді відпочинку. Хорошого дня вам. Раді бачити. Ось бачите, побачили туристів з Волині. Зараз ми йдемо до печери. Воно вважається святим місцем. Це печера Прананг. Що можна розказати про цю печеру? Це таке пікантне місце в Таїланді, печера фалосів. Ось так от. Зараз ми це все побачимо. А чому все-таки ця печера називається Прананг? Ну, є взагалі дві версії. Кажуть, що Прананг – це була індійська принцеса, ну і саме її корабель розбився біля берегів цієї печери. Ну і її дух саме оселився в цій печері. Друга версія – це те, що Прананг була дружиною одного рибака, ну і саме рибак, коли пішов у море ловити рибу, не вернувся. Ну і вона роками після того чекала саме його в цій печері. Ось так от, цікаво. Ну і зараз ви побачите саме цю печеру і що там є. Це місце стало для тайців і для всіх туристів дуже культовим. Багато хто везе сюди різних розмірів фалоси. Так, і саме головне, що навіщо? Одні говорять, щоб задобрити саме цю богиню, ну, а другі для того, щоб оплодотворитися, ну, або взагалі, щоб чоловік не ходив наліво. Ось так от, тому вони перев'язують ці фалоси ленточками. А рибаки так само вирізають саме різні фігурки, ставлять сюди в печеру для того, щоб краще була риболовля і кращі умови. Ось так от. Thank you.
До речі, ще один лайфхак для тих, хто їде в Таїланд і везе з собою долари. Так от, суть обміну доларів дуже проста. Якщо у вас купюри від 1 до 1,25, курс буде набагато менший, ніж якщо ви дасте, до прикладу, 50 або 100 однією купюрою. Не знаю, чому так це тут, але майте на увазі. Беріть краще грубі купюри, і обмін буде набагато кращий.